На Різдво Христове, від хати до хати, із вертепом діти, дуть колядувати. Дзін-ділін, дзен-зелень, весело співаймо. Дзін-ділін, дзен-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка, шлях нам осяває. Пастушки у полі на сопірках грають. Дзін-ділін, дзен-зелень, весело співаємо. Дзін-ділін, дзен-зелень, Бога прославляємо. Лицарі низенько голови схиляють. Ангели у небі Бога прославляють. Дзін-ділін, дзен-зелень, весело співаємо. Дзін-ділін, дзен-зелень, Бога прославляємо.